машину. Вчора після закінчення робочого дня мій працівник повідомив мене, що приїхала машина відключати районну друкарню за неспожиту чи спожиту електроенергію. Я, відповідно, як керівник підприємства, звернувся до диспетчера. На протязі 3 чи 4 хвилин я дзвонив на всі телефони, диспетчер не відповідав. 17:15 цього вечора я спробував зв'язатися з начальником РЕМО, зателефонував в приймальню. Начальник, відповідно, був зайнятий з Трожнецького РЕМО. Я звернувся до секретаря, щоб вона мене з'єднала з диспетчером, щоб я знав причини, чому підприємство комунальне відключається від електроенергії. Вони вам не сказали, чому? Диспетчер, ніхто не сказав, диспетчер тільки заявив, що в нього є наряд на відключення. Причини, чому вони відключають 5:30 вечора моє підприємство, я не знав. Скільки чоловік приїхало і все-таки вони не відключили? Чому? Бригада Строжнецького РЕМу працювала на площі. Були дві машини, і були, відповідно, і працівники були. Вони працювали тут. Вони приїхали 2 машинами. Коли я запитав, будь ласка, представтеся, хто ви є і що ви тут робите. Один з працівників, тільки один приявив мені посвідчення, де не написано, хто він є. Чи він є електромонтер, чи він є посадова особа, там нічого не було зрозуміло. В зв'язку з тим, що вони хотіли виконати ті чи інші дії, я знов пішов дзвонити відповідним органам, структурам, хто це такі є. Відповідно, коли я почув, що зібралися мій колектив, який виходив з роботи, тут перехожі люди, які сказали, щоб ця машина нікуди не йшла, тому що встановити, хто це ці є люди, які прийшли, і чия це машина, вона, відповідно, мала знаки державні, але ніяких посвідчень, ніяких нарядів немає. І тому я був прийняв таке рішення, порадившись з прокуратурою і своїми власниками, з головою районної ради і головою державної адміністрації, викликав і заявив, викликав наряд міліції. Вони прийшли і тоді безпосередньо здійснювали свої діяння у відповідності до закону про міліцію. І чим завадило відключенню світла? Що і завадило, відповідно, так. І тому відключення, напевно, враховуючи те, що вже була заява і в міліцію, і люди, працівниками РЕМу, відключення не було здійснено. Але, тим не менше, конфліктна ситуація була, як ви її розцінюєте? Тобто, чи діяло... Конфліктна ситуація виникла тільки з точки зору не здійснення предоплати за спожиту електроенергію на протязі 35 календарних днів. У відповідності до моїх вимог і до моєї платіжки, які в нас є по банку, ми цю предоплату здійснили. Але не знати, по яким причинам, я на сьогоднішній день ще виясняю то чи інше питання, банки не провели цієї оплати. Тільки станом на 12-ту годину, чи на 10-ту годину зараз, вони провели цю оплату, але 2 рази. Тобто виходить, що я вже предоплату на сьогоднішню годину здійснив 2 рази. Тобто 3300 вони сняли і другу 3300. Як вони зараз повертати мені ці кошти за предоплату будуть, я на сьогоднішній день поки не знаю. І чому причина, що банки не провели оплату з мого розрахункового рахунку, хоча гроші були сняті, на Обленерго, я не знаю. Тому що мій банк, я обслуговувався Укрсоцбанку. І відповідно до договору, який є з Укрсоцбанком, я зараз буду безпосередньо виясняти, чому сталася така причина. Цю конфліктну ситуацію, так як світло у вас є на даний момент, ви залишите? Чи які ваші подальші дії? Що будете робити? Я рахую, що такі діяння зі сторони керівництва і працівників РЕМу, вони є антидержавними, вони є антилюдськими. По відношенню, я вже не говорю, до підприємства, до організації, до установ. Тому що є, напевно, телефони, є, напевно, на сьогоднішній день всі засоби масової інформації, де можна звернутися, переговорити, спитати, чому виникла ситуація. Її потрібно вирішувати. Цю ситуацію, відповідно, я так не залишу, тому що рахую ці діяння неправомірні. Тому мені було заявлено, зараз займаюся, вчора до 8:00 вечора я давав пояснення безпосередньо працівникам міліції, зараз там порушена справа, буде слідчі, будуть розбиратися, чому, як і хто. Я перепрошую, мені взагалі-то заборонено давати будь-які інтерв'ю. Будь ласка, звертайтеся до нашого керівництва. Не до Гринця, а до Шетєва. Так. Я перепрошую, мені заборонено давати. Ну, є внутрішня команда не давати інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, яка стоїть дата? Яке? 05? Який рік? А зараз який рік? О, порушення.
Тобто, я підписав... Що копія? Це забирати. Я керівник підприємства. Ви не звернули увагу на це. Розумієте, і я не звернув увагу на це. І що, і виходить, що в мене нема зняття показника на 31.01.13 року? Ану, чекайте, покажіть такого, поверніть, щоб було видно. Тому скажете, що я не було цих документів. Треба. А як ви хочете їх на місце? Вони завтра прийдуть підприємці, які не знають, це, що перевіряти. І взують його, напишуть акти, його штрафують, відключать світло. А треба перевіряти документи. Я покажу. Звісно, покажу, а як? І виходить так, що знову... 12-й рік, дивіться, вони пишуть, 31.05.12 року, пишуть йому, які ті лічильники, які покази. В 12-му році цих показів не можна було. І виходить, що я знову показники не дав. От є голова комісії районної ради тимчасової, яка створена по перевірці роботи обленерго в Стрижнецькому районі. От це все вдало. Базу таку базу має Віктор Іванович, член комісії. Є працювати, людей треба захищати. Скажіть, будь ласка, я тільки що підписав акт контрольного зняття показників, який на сьогоднішній день складається в нашій друкарні. Скажіть, будь ласка, на який термін це зроблено? За який термін? За яке число? Станом на яке число? Ці показники. Хто? Ну бачите, я не добре, що я додивився. Ні, а якщо б я не додивився, виходить, що знову не зняли показники у цьому році. Тому дивіться, що можна подати в 12-му році вічку. Вадим Теодорович. Ні, я просто зафіксовую цей факт. Зараз на місці помилку виправляємо. Вадим Теодорович, підійдіть, будь ласка. Рік, будь ласка, виправте. Ну ви бачите це помилку? Бачу. Це моя помилка, я прошу виправити. Все, нема проблем. Це помилка підприємства. Нема проблем. Це моє. Підприємство економлене на бланках, у вас навіть бланки немає. Все, нема питань. Річну енергію. Перша платіжка 153. Оплата здійснена в якій сумі? 2941 гривня 86 копійок. Проведено банком 22.05. Це за спожиту електричну енергію, значить за це. Да. Значить, от дві платіжки, які я платив 30-го числа, тобто предоплату. 2000. Проведено банком. Проведено банком 30-го. Вибачайте. 31.05. Я вас прошу. 31-го сьогодні знову знімають мені ці гроші. Ще раз знімають ці гроші за предоплату. Дивіться. Банк не знає, що він робить. Розумієте чи ні? Ну. Ні, ну чекайте, ну гроші знімаються. Але два рази зняли, якщо... З мене зняли з предоплату. Це вже не ми. То не ваші питання, це питання банка. Але дата. Цю ситуацію хто має врегульовувати? Тобто ви повинні побачити, і ми зараз будемо її врегульовувати. Чому банк два рази зняв у мене гроші за предоплату?